Усім привіт! Мене звати Анна Понежда, я менеджер відділу продажів. І сьогодні, друзі, в нас буде дуже цікавий практичний ефір, тому що ми поговоримо про інструмент, який може принести вам нових клієнтів, активність і додатковий дохід. Мова сьогодні піде про нову програму Drain Detox 360. Після цього ефіру ви точно будете розуміти, як використовувати тему детоксу в своїй роботі, як через цю програму залучати нових клієнтів і як зробити її взагалі інструментом просто для ваших продажів. Тому обов'язково долучайте до ефіру своїх партнерів, запрошуйте свою команду, тому що саме сьогодні ми детально розберемо цю нову програму, і вона дійсно може стати кожному з вас може допомогти реально розширити клієнтську базу і впевненіше рости в бізнесі. Тож, давайте починати. Напишіть, будь ласка, в чаті зараз, в кого вже є досвід роботи з продуктами для детоксу. Або, може, хто вже проводив детокс-програми для новачків. Отже, програма Drain Detox 360 складається з продуктів, які вам вже добре знайомі. В програму входить хлорела, Венофіт, Гепостан, Детокс Слім та Ресвератрол. Я впевнена, що більшість з вас вже працювали з цими продуктами, рекомендували їх клієнтам і маєте хороші відгуки по цих продуктах. І саме тому ми зробили наступний крок. Ми об'єднали ці продукти в комплексну програму детоксу Drain Detox 360. Тобто тепер консультант пропонує клієнту не окремий продукт, а готову програму, яка працює системно. Отже, основні цілі цієї програми – це активний дренаж рідин і підтримка лімфатичної системи. Це м'який детокс, системний м'який детокс організму. І це відновлення природних механізмів очищення. Якщо говорити про те, які результати може отримати сам клієнт, то це полегшення травлення, це покращення роботи печінки та жовчовиділення, це підтримка роботи нирок і, звісно, водно-сольового балансу. Також ця програма допомагає зменшити набряки і має такий дуже виражений дренажний ефект. Вона покращує стан шкіри, окрім того, і, звісно, підвищує рівень вашої енергії. І ще один важливий момент – вона допомагає також збалансувати мікрофлору кишківника і підтримати контроль ваги. Саме тому ця програма може бути актуальною для великої кількості клієнтів. Давайте спочатку розберемо, чому саме тема детоксу зараз настільки популярна. Ми з вами всі розуміємо, який у нас сучасний ритм життя. Стреси, нерегулярне харчування, малорухливий спосіб життя, так? І все це впливає на наше з вами самопочуття. Тому все більше людей починають звертати увагу на своє здоров'я, на здоров'я кишківника і шукати прості способи підтримати свій організм. Найчастіше клієнти мають такі запити: хочу очистити організм, хочу прибрати набряки, хочу почуватися легко, так? Хочу покращити загалом самопочуття і, звичайно, якомога швидше побачити результати. І саме детокс-програми, вони закривають ці потреби. Тому тема детоксу, вона дійсно сьогодні популярна, актуальна і легко знаходить відгук у клієнтів. А для консультанта це означає одне – це тема, з якої легко почати діалог з клієнтом і легко отримати інтерес від клієнта. Але коли консультант чує про нову програму, найчастіше виникають три головні питання. Перше – де знайти клієнтів на цю програму? Як правильно презентувати програму, щоб людина зацікавилась? І третє – як перевести цей інтерес вже в реальне замовлення? І це абсолютно нормальні питання, тому що кожен консультант хоче не просто знати про продукт, а розуміти, як з ним працювати в бізнесі. І саме тому сьогодні на ефірі ми розберемо просту і зрозумілу систему, як використовувати програму Drain Detox 360 в роботі з клієнтами. І щоб взагалі вона стала таким
таким реальним інструментом для підвищення активності в ваших структурах, для залучення нових клієнтів і, звісно, вела до збільшення доходу. І тепер дуже важливе питання для кожного консультанта. Чому цю програму насправді легко продавати? Ну, тут все дуже просто. Вона закриває ті запити, з якими клієнти приходять найчастіше. Бо багато сьогодні людей скаржаться на набряки, на відчуття важкості в тілі, на затримку рідини, на бажання схуднути, зменшити вагу або просто ж очистити організм і покращити від цього самопочуття. І коли людина чує, що програма, що є готова програма, так, яка комплексно працює з цими запитами, інтерес виникає дуже швидко. Коли ми говоримо про новий підхід до детоксу, важливо зрозуміти, що саме означає назва 360. Це означає, що ми підходимо до очищення організму комплексно, а не працюємо з одним напрямком. Програма побудована так, щоб підтримати організм системно. Це і допомогти процесам очищення, підтримати основні органи, які в нашому організмі відповідають за детокс, так, і запустити природні механізми очищення та відновлення організму. І саме тому ми говоримо про системний результат, коли організм отримує підтримку одночасно з усіх сторін. І такий холістичний підхід допомагає клієнту відчути не просто короткостроковий ефект, а отримати покращення загального самопочуття і загалом покращення відновлення стану організму. Коли клієнти проходять детокс-програми, насправді вони ж приходять не за самими продуктами, так, вони приходять за результатом і за тими відчуттями, які вони хочуть отримати, так, як результат. Найчастіше вони хочуть відчути, знову ж таки, легкість в тілі, покращити метаболізм, позбутися набряків і мати більше енергії щодня зранку, так, щоб не було того, що ти прокидаєшся і в тебе вже немає енергії. Для багатьох з нас детокс загалом стає тим стартом змін, коли людина починає більше звертати увагу на свій спосіб життя, на своє харчування і турботу про організм. Тому, коли консультант пропонує програму Drain Detox 360, він пропонує не власне детокс, так, він пропонує можливість відчути ось ці зміни і покращити самопочуття. І саме тому ця тема так часто і так гарно відгукується у клієнтів. А зараз давайте подивимось на цю програму з точки зору консультанта. Чому вона може бути вигідною саме для вас? По-перше, як ми вже проговорили, ця тема дуже актуальна і вона привертає увагу клієнтів. По-друге, це програма, а не один продукт. І по-третє, такі програми вони часто приводять до повторних продажів, тому що клієнти повертаються за підтримкою результату, так, якщо я схудла, якщо в мене є класний результат, я хочу його підтримати. Або ж вони рекомендують таку програму знайомим. І ще одна можливість: на основі цієї програми можна проводити детокс-марафони, групові програми або супровід клієнтів, що ще більше підвищує інтерес і активність. Тобто для консультанта програма Drain Detox 360 – це не просто набір продуктів, це інструмент для роботи з клієнтами і розвитку власного бізнесу. І одне з найчастіших питань, яке виникає в консультантів, а де ж знайти клієнтів на детокс-програму? Насправді дуже важливо зрозуміти одну річ. В більшості випадків клієнти вже є поруч з вами. Це можуть бути люди з ваших соцмереж, ваші знайомі, ваші підписники. Також це можуть бути клієнти, які раніше у вас купували один, два чи кілька продуктів для детоксу. Також добре працюють рекомендації, коли
ну, вже задоволений клієнт радить таку ж програму пройти своїм друзям або близьким. Тобто основні джерела клієнтів – це соціальні мережі, це те, коли ви в сторіс ділитеся інформацією, так, це ваша вже існуюча клієнтська база, і це знайомі та рекомендації. Загалом клієнти починають з'являтися тоді, коли ви починаєте багато говорити про програму, коли про неї дізнаються. І тепер дуже практичне питання: де взяти перших клієнтів на програму вже сьогодні? Насправді все значно простіше, ніж здається. Ми це вже проговорили. Так, у вас є соціальні мережі з підписниками, у вас є друзі. У вас є люди, які реагують на ваші сторіс, особливо ті, що стосуються теми здоров'я. Отже, їм ця тема актуальна, вони підтримують рух здоровим харчуванням і підтримкою свого здоров'я. Так? І тому достатньо просто написати і запропонувати таким людям програму. Наприклад, повідомлення може звучати так: я запускаю нову програму Drain Detox 360. Вона допомагає м'яко очистити організм, зменшити набряки і відчути легкість. І зараз я набираю кілька людей на програму. Хочете, розкажу деталі? І дуже часто саме такі прості повідомлення допомагають отримати перші заявки і перших клієнтів. Ще один дуже сильний інструмент для пошуку клієнтів – це ваш контент у ваших соціальних мережах. Коли люди бачать, що ви працюєте з програмою, що є, коли вони бачать цей процес, коли вони бачать результати, у них з'являється довіра і ось цей інтерес. Так? Тому важливо регулярно показувати прості речі. Ви можете показувати процес проходження програми, як особисто ви або ж ваші клієнти її проходять. Ви можете ділитись результатами, так, і навіть невеличкими змінами, якщо вони є, які вже відчуває людина. Публікуйте відгуки таких клієнтів, тому що саме відгуки найкраще формують довіру. Дуже добре включаються такі, працюють на програму саме щоденні включення, де ви розповідаєте, що відбувається, як почуваєтесь, або що говорять клієнти. Тобто завжди тримайте в курсі свого проходження програми або ж проходження вашими клієнтами. І, звичайно, важливо ділитися своїм особистим досвідом, тому що люди найбільше довіряють саме особистим рекомендаціям. Так, я можу поспостерігати за вами, подивитися, як ви проходите, і потім, а зараз, звісно, весна, і всі хочуть схуднути, всі хочуть очиститись, всі хочуть зняти набряки. Так, і потім я прийму рішення також придбати таку програму. Щоб легко і природно говорити з клієнтами про програму, можна використовувати дуже просту формулу. Вона зазвичай складається з 3 кроків. Це проблема, це її рішення і це результат. Спочатку ми говоримо про проблему, яка може бути знайома клієнтові. Так? Ми озвучуємо такі болі. Наприклад, це набряки, важкість у тілі, відсутність енергії. Потім ми показуємо рішення, розповідаємо, що в нас є програма Drain Detox 360, яка допомагає м'яко запустити очищення організму. І 3-й крок – це результат. Ми пояснюємо, що людина може отримати ось це відчуття легкості, зменшення набряків, покращення самопочуття, а ще краще ми підкріпляємо реальними вже результатами і відгуками людей. І ось така проста структура, вона допомагає говорити про програму зрозуміло і без нав'язування, а клієнту легше бачити цінність пропозиції. Щоб вам було легше, можемо проговорити декілька прикладів. Наприклад, перший варіант. Багато людей зараз стикаються з набряками і відчуттям важкості в тілі. Є програма Drain Detox 360 градусів, яка допомагає м'яко очистити організм і запустити дренажні процеси. В результаті люди часто відчувають легкість, зменшення набряків і покращення самопочуття.
Або ж після свят, або періодів, коли було багато важкої їжі, організм часто потребує перезавантаження. І саме для цього створена програма Drain Detox 360, яка допомагає м'яко підтримати процеси очищення організму. І багато клієнтів відчувають, що після програми почуваються значно легше і активніше. Тобто не потрібно продавати, достатньо просто розповісти про рішення запитів, болей і проблем, які дійсно зараз є практично в кожного. Це дійсно дуже важливий момент в роботі з клієнтами. Не намагатися продати програму будь-якою ціною. Набагато ефективніше працює інший підхід – пропонувати рішення ось цих запитів клієнта. Бо коли ми починаємо розмову не з продукту, а з питання до клієнта, клієнт завжди почувається відкритіше, і він говорить дійсно тоді про свої проблеми. Наприклад, можна запитати, що вас зараз найбільше турбує? Набряки, важкість в тілі чи загальна втома? Або ж запитати, чи думали ви коли-небудь про програму детокс, або щоб підтримати організм, так? І коли людина ділиться своїм запитом, тоді значно легше запропонувати програму Drain Detox вже як рішення її запиту. Розумієте? І тоді розмова виглядає не як продаж, а як турбота, як рекомендація, що завжди викликає більше довіри в клієнта. І ще один правильний, таке слушне зауваження, що потрібно правильно закривати замовлення. Дуже часто консультанти презентують програму, але в кінці розмови зупиняються, тобто вони розказали, так, і зупинились. І чекають, що клієнт сам прийме рішення. Але іноді людині просто потрібно трохи допомогти зробити наступний крок. Наприклад, замість фрази «подумайте і напишіть мені», краще поставити клієнту конкретне запитання. Наприклад, вам зручніше почати програму цього тижня чи наступного? Або ж запитати, хочете приєднатись до найближчого запуску програми? Ось такі питання, вони допомагають клієнту перейти від просто зацікавленості до вже конкретно прийняття рішення. І пам'ятайте, якщо людина вже цікавиться програмою, дуже часто вона майже готова, просто їй потрібно допомогти зробити ось цей крок. Є кілька речей, про які дуже добре допомагають продавати програму. Перше, це завжди особистий результат. Коли ви самі проходите програму або ж ділитесь своїм досвідом чи ваших клієнтів, то люди більше довіряють вашим рекомендаціям. І знову-таки, друге, це відгуки ваших клієнтів. Це реальні історії, результати, враження людей. Таке завжди продає краще. І третє, це ваш регулярний контент. Коли ви постійно говорите про програму в сторіс, публікаціях, в діалогах з клієнтами, тема стає знайомою і зрозумілою вже для вашої аудиторії. Так, вони її чують на слуху кожного дня. І рано чи пізно вони, побачивши такі класні результати, вони приймають це рішення і для себе. І, звісно, дуже важливий фактор – це впевненість консультанта. Так? Коли ви самі вірите в програму, коли ви відчуваєте її користь, це відчуває і клієнт при спілкуванні з вами. І, звісно, це полегшує сам процес рекомендацій і закриття замовлення. Отже, щоб отримати перших клієнтів на програму, не потрібно складати довгих стратегій чи не потрібно великого досвіду. Достатньо зробити кілька простих дій, які допоможуть розповісти людям про програму. Зробіть один пост.
в соціальних мережах, де ви розкажете про цю програму і для кого вона може бути актуальною. По-друге, протягом дня зробіть декілька сторіс, які також розкриють програму, розкажуть про її можливості і поділіться своїм досвідом або відгуками клієнтів. Бо переконана, що більшість з вас точно приймали ці продукти, які входять в цю програму поодинці, так, а тепер це можливість отримати комплексний ефект. І третій крок: напишіть 20 людям, які можуть бути зацікавлені в темі детоксу. Так, і розкажіть про програму своїм клієнтам, які зазвичай роблять у вас замовлення. Вони вже довіряють вашим рекомендаціям, так? І чому б ні, вони можуть зацікавитись і цією програмою. Якщо дивитись на програму Drain Detox 360 з точки зору можливостей для консультанта, вона може бути набагато більше, ніж просто продаж одного набору. По-перше, така програма може стати хітом продажів у вашій структурі, тому що тема детоксу, вона завжди актуальна і завжди викликає інтерес у клієнтів. По-друге, це дуже хороший інструмент для залучення нових клієнтів, бо люди завжди активно реагують на тему очищення організму, і саме через такі програми багато хто вперше знайомиться з продукцією компанії. І ще одна можливість: на основі цієї програми можна створювати детокс-марафони, так, як я вже казала раніше. Це можуть бути групові програми, коли клієнти проходять цю програму разом, вони отримують підтримку один одного, так, і вони діляться результатом. Це завжди таку колективну енергію включає, так. І це, включивши таку енергію в вашій структурі, звісно, активність ваших учасників структури, вона також підвищується. І зараз ми повертаємось до головної ідеї нашого ефіру – детокс, який приносить гроші. Коли клієнт отримує результат, коли клієнт відчуває легкість, він бачить зміни в своєму самопочутті, він не просто залишається задоволеним. Такі клієнти, вони обов'язково повертаються знову, вони проходять програму повторно, вони підтримують свій результат, або ж вони докладають в замовлення ще і інші продукти. Ну і звісно, що задоволений клієнт завжди порекомендує таку програму усім своїм знайомим. А для консультанта це означає дуже важливу річ: з'являються повторні продажі, нові клієнти і нові можливості для розвитку свого бізнесу. Тому програма Drain Detox 360 може стати для вас не лише одноразовою пропозицією набору, так, а інструментом стабільної роботи з клієнтами і росту доходу. Отже, друзі, Drain Detox 360 – це не просто детокс, це програма, яка допомагає клієнтам отримати результат, відчути ось ту омріяну легкість, підтримати свій організм. Для консультанта це також більше, ніж просто набір, це дійсно інструмент, яким можна збільшувати свої продажі. І коли ми правильно використовуємо такі програми в своїй роботі, вони можуть стати основною частиною активності та росту клієнтської бази. Тому найкраще, що ви можете зробити сьогодні після цього ефіру, це почати вже сьогодні. Будьте першими, хто розповість клієнтам про нову програму Drain Detox 360. А ваші кроки ми вже проговорили. Розкажіть про програму у своїх соціальних мережах, зробіть сторіс, поділіться інформацією або своїм досвідом і напишіть своїм клієнтам, яким може бути актуальна тема детоксу. Чим раніше ви почнете говорити про програму, тим швидше зможете залучити перших клієнтів і отримати вже перші результати. І дуже можливо, що саме ця програма стане для вас новим інструментом активності в структурі і зростання доходу. Друзі, на наступному тижні детально про всю користь продуктів цієї програми вам розповість наш експерт Олена Мозріс. Тож чекайте анонсів і обов'язково приходьте на ефір. Олена
дуже цікаво завжди розповідає про всі нюанси, про всі тонкощі, про всю користь від продуктів, ну і тим паче про нашу таку сильну програму. І ще один дуже важливий момент, друзі. Зараз хочу анонсувати вам одну важливу зміну. Наш вебінар "Формула успіху" тепер буде проходити щовівторка в перший день нового періоду. Ми вирішили зробити це для того, щоб з першого ж дня періоду запускати планування, мотивацію і активність. Час залишається незмінним, це 19:00, тому вже у вівторок о 19:00 чекаю вас і ваших партнерів. Давайте зробимо гарну традицію зустрічатися кожного вівторка в перший день періоду і стартувати його максимально активно. І не забувайте, що вже сьогодні ви можете почати готуватися до запуску програми Drain Detox. Ви можете провести опитування серед клієнтів, підготувати, прогріти своїх клієнтів, так, і почати вже говорити про детокс. Пам'ятайте, що результат приходить до тих, хто починає діяти першим. Що ж, я вам бажаю шаленого закриття періоду, тому що попереду у нас активні вихідні, це чудовий час попрацювати з клієнтами, нагадати про себе і отримати додаткові замовлення. На цьому, друзі, я з вами сьогодні прощаюся. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому ефіру і поділіться посиланням на нього з своїми партнерами, хто, можливо, не зміг сьогодні бути з нами тут на ефірі, але поділіться, будь ласка, для того, щоб якомога більше людей дізналося, як працювати з цим набором, що це таке. Ну, а на наступному тижні Олена Мозріс розкаже вже всі деталі про користь цього продукту. Все, до зустрічі у вівторок о 19:00. Чекаю кожну.